Болить голова? Страждаєте розширенням вен? Замучила застуда? Вам допоможе верба біла, чи, як в народі кажуть, просто верба. Найбільш вираженими цілющими властивостями володіє кора верби і її молоді гілочки. Лікарські препарати заготовляють ранньою весною з дерев, що досягли віку 6 років. Причому ці заготовки слід робити розумно. Якщо знімати кору з усіх дерев підряд, то вони просто загинуть, і природна популяція цього дерева буде постійно зменшуватися. Найцінніша частина у верби – це її кора. Кору можна висушити, її легко зберігати, вона тривалий час не псується, вона дійсна впродовж 2 років. Кора верби містить речовини, які мають знеболювальну, жарознижувальну та протизапальну дії. Тому препарати з верби рекомендується приймати при застудах і головних болях, запальних процесах у сечовому міхурі, шлунку і кишечнику. Застосовують кору верби при захворюваннях суглобів. Коли грип, коли респіраторні захворювання, застуда, верба, чай із верби допомагає дуже. Чому? Тому що верба – це доступний і дуже надійний, нешкідливий аспірин і анальгін. Якщо ми приймаємо пігулки аспіріну багато, то ми можемо викликати виразку шлунка. І взагалі такий аспірин може зашкодити. Вербовий аспірин ніколи не шкодить ні шлунку, ні печінці. Лікування корою верби має і застереження. Не рекомендується використовувати відвар вербової кори при виразковій хворобі, гастритах з підвищеною секрецією кислоти, при вірусних інфекціях і дітям до 16 років. Проблеми із випадінням волосся допоможе вирішити трав'яний настій. Столову ложку кори верби білої залити 500 грамами води, додати столову ложку коренів лопуха, усе розмішати і поставити на водяну баню на 15-20 хвилин, після чого 2 години настояти. Отриманим відваром мити голову 1-2 рази в тиждень.